Ніч із тривогою понад 2 години. Утім, для нашої області минулось без надзвичайної ситуації, повідомив очільник регіону Ігор Табурець. Повітряні сили знищили всі 35 крилатих ракет, якими ворог атакував Україну. Водночас російські терористи цієї ночі підірвали дамбу Каховської ГЕС. Черкащина також готує місця для приймання за потреби евакуйованих жителів Херсонщини, а наші рятувальники вирушили на підмогу колегам, зазначив посадовець. Загрози підтоплення території області внаслідок підриву Каховської ГЕС немає, оскільки ми розташовані вище за течією річки Дніпро. Російські терористи руйнуванням дамби Каховської ГЕС лише підтверджують для всього світу, що їх треба вигнати з кожного куточка української землі, зазначив президент України Володимир Зеленський. Жодного метра не можна їм залишати, бо кожен метр вони використовують для терору. Лише перемога України поверне безпеку. І ця перемога буде. Ані водою, ані ракетами, ані чим завгодно ще терористам не вдасться зупинити Україну.